є, на жаль, деякі люди, які не розуміють значення фрази «Україна понад усе». Це мене виводить на питання, які в тебе стосунки з владою? З ким я зараз конкурую? Бо третій після Зеленського і Залужного, або другий після Зеленського. Це або байда... рейтинг довіри 85%, твій 65%. Ця байда дуже сильно заважає працювати. Тебе немає в марафоні «Єдині новини». Ну, це ж легко пояснюється. Поясни мені. Я просто візуалізував собі зараз те, що було сказано. І чесно, Юль, ну це крінжатіна. Така просто топова крінжатіна. Більше так не роби. Чи настане той день, коли українцям доведеться скидатися на свій Моссад? Є певні групи людей, які про це дуже тісно спілкуються. Саня, якщо ти зараз бачиш це інтерв'ю, то я тобі передаю привіт прямо в твої вікна. Не на зарплаті в своєму фонді. Ну, в мене... Чого ти живеш? А, минулого місяця долари міняли. Якщо загуглити Притула, в топі народних зацікавлень не фонд, не Байрактари, не супутник, не спартани і ціни, а дружина, сім'я, діти, росіянин Ургант, якого Сергій послав нах, ще коли це не було трендом, і екс-регіонал Хомутинник, швагро Притули, інший зять його тещі, який звалив за кордон ще перед повномасштабним вторгненням. В Бога є почуття гумору. Якщо говорити про гумор, добрий день, ми не вас знімаємо, ми йдемо далі. Вибачайте, ну тут не можна зйомки проводити. Я, скажімо, ніколи не розуміла гумор 95-го кварталу, він в мене викликав якийсь іспанський сором, second-hand embarrassment. Невдобно це було дивитися, коротше. А от з «Файни» і «України» дещо мені таки подобалося. І перед цією зйомкою я освіжила дещо в пам'яті. Там є сценка класна про націоналістів і москалів. Покарав, випив додому, покарав, випив додому. Романтика. Власне, про це і поговоримо, про те, що час настав. Карати і перемагати. Опа, привіт, Сергію! Привіт. Вітаю. Як справи? Дякую вашими молитвами, аби не гірше. Ну так, треба починати молитися. Не найгірша звичка. Слухай, готуючись до інтерв'ю з тобою, подивилася кілька серій «Файної України», там є сценка така «Покарав, випив додому, покарав, випив додому». Багато часу відтоді минуло, покарання стало летальним. А що залишилось від романтики? «Покарав, випив додому» — романтики. Якось, відверто кажучи, по ходу робочого дня з романтикою не складається. Голова забита там іншими якимись справами. Але ну, все одно є розмови з сім'єю, є спілкування з друзями, є якісь спогади. Ну, а в контексті жарту «покарав, випив додому» романтика? Та я, чесно, зараз намагаюся згадати, в якій сюжетній лінії це було. Це націоналісти і москалі. Мабуть. Я просто зараз контекст не пригадаю. Багато всього було, і ти вже забув, що ви там жартували колись. Час від часу мережа викидає якісь шматки, чи то з виступів в Comedy Club, чи то з сюжетів у «Файна Україна», де люди в них бачать якісь там пророцтва. Там, чи як журналіст Інокентій Бест там насипає якомусь піонеру, якого знайшли в лісах, де він там переховувався. Чи якийсь там, умовно, «Віщий сон тягне Бока» з Comedy Club, чи щось тому подібне. Але з часом воно якось все поступово стирається. Все таке, якби там не було, останні випуски тої самої «Файни» ми знімали влітку 2010 року. І це, відверто кажучи, якась сторінка, яка була вже перегорнута дуже-дуже багато сторінок тому. Дуже сильно мене здивувало, що там от в тебе сторінка в Вікіпедії. Я зараз тобі покажу, я не знаю, чи ти в курсах. Я, якщо відверто, не дуже... Притула. Вікіпедія. От народився, хрестився, алма-матер, учасник, партія, брати-сестри, у шлюбі, діти. І тут так зинь, вага, 89 кг. Ні в кого такого немає, а в тебе вказана вага 89 кг. Це застаріла інформація. Рекомендую додати до неї десь ще плюс 6 станом на сьогоднішній день.
вона втратила актуальність. Насправді Вікіпедія бреше. Вікіпедія – це дуже сумнівне джерело інформації. Ну, тобто, якщо, умовно кажучи, під час якоїсь наукової праці, яку ви пишете, ваш науковий керівник побачить серед джерел, де ви черпали інформацію в Вікіпедію, він швидше за все відкрутить вам голову, аніж похвалить вашу наукову роботу. А я з свого часу пам'ятаю, коли в Вікіпедії мені там скинули скрін, кажуть, а що це за прикол? А там пише, що коли я навчався в Малій академії наук України, і в 97-му році я захищав наукову роботу тут у Києві, і взяв друге місце, і там вказали, що тема моєї наукової роботи – це виховання їжачків і щось тому подібне. В домашніх умовах. Ну, тобто, я знаю, звідки ноги росли, бо я якось в інтерв'ю комусь розказав, що я в дитинстві, ну, ми там з татом косили траву, і така трагічна історія, в результаті якої в мене опинилося 5 їжачків на вихованні, я їх там піпеткою вигодовував і так далі. О, і хтось собі так поприкалувався, я думаю, а хтось же ж реально може зайти почитати і сприйме за чисту монету. Ні, ну твої рейтинги свідчать, що може і сприймають за чисту монету, але на популярність це не впливає. Ну дивися, серед інформації, там от, якою люди цікавляться, це що там, особисті стосунки, дружина, діти, далі хомутинник, звичайно, присутній. От твій швагро, як кажуть на Західній Україні. Часто тебе про нього питають? Яке питання тебе більше би роздратувало про якісь особисті питання там, про особисте життя, чи що там хомутинник? Ні, про хомутинника вже давно ніхто нічого не питає. Після війни там ці питання практично зникли. Час від часу там, можливо, якісь хейтери десь в соцмережах пишуть, що такій людині, як я, довіряти не можна, бо в нього хомутинник швагро. Ну окей. Люди, okay. Люди все одно залишаться при своїй думці, їх переконувати ні в чому я сенсу не бачу. Ну, дружина, діти не з хомутинниками зараз за кордоном? Ні. Дружина зараз взагалі зі мною тут. От. А на рахунок того, що там десь може вибісити, я просто під час війни не люблю, коли журналісти ставлять запитання, які пов'язані з родиною і в поєднанні з якимись безпековими концернами в цьому контексті. Що ти маєш на увазі під безпековими концернами? Я маю на увазі, типу, а де зараз ваші діти, а де ваша жінка, і так далі. Ну, в мене таке враження, що треба геолокацію одразу дати там з чіткою адресою. Ну, в моєму випадку ситуація така, що моя родина зараз не за місцем прописки, та й усе. І ще, знаєш, коли дивилася на твою посмішку, думала, що ж вона мені нагадує. І я знайшла такого персонажа. Почекай хвилиночка. Дивись. Це хто? Це Веном. Це Веном. Це Веном. Ти вмієш так що усміхатися досі? Чи з війною ти втратив цю плотоядну усмішку? Of yours. Не знаю, я вчора був у стоматолога, і прийшла пані, власниця цієї там невеличкої клініки. А я якраз як цей пес з капою. Знаєш, це коли тобі вставляють, щоб зуби було видно. І вона подивилася і каже: хороші зуби. Давай, от спробуєш мені так усміхнутися на камеру. Якось так. Раз. Ну все, про секрети твої краси ми поговорили, можна переходити до секретів нашого успіху, твого волонтерського успіху і нашої майбутньої перемоги. Запитаю про волонтерські фонди загалом. Між вами є якась конкуренція чи на світлому боці немає конкуренції? Мені дуже прикро, але є люди в волонтерському середовищі, які це середовище, на жаль, сприймають як ну, таку конкурентну середу. І мені здається, що це дуже погано, тому що філософія нашого фонду полягає в тому, що волонтерство – це синергія. Синергія між всіма учасниками волонтерського руху і синергія волонтерів з державою. Тому що це розумно і правильно під час війни. Закупати всі сокири, не мірятися тим, чим часом люди можуть дозволити собі мірятися і так далі. Ну, а чим люди намагаються мірятися? Тим... Рейтингами? Я не знаю, там про які рейтинги зараз. Зібраними сумами чим?
Мені здається, що незалежно від того, яку волонтерська ініціатива зібрала суму там, від моменту повномасштабного вторгнення чи за ще 8 років попередньо до цього, тому що все-таки, ну, там, наприклад, кістяком людей в нашому фонді є ті, хто працювали в волонтерстві, починаючи з 2014 mm-hmm. року, з моменту окупації Криму і війни на Донбасі вже тоді. А так, загалом, відбуваються дуже нездорові процеси, більшість з яких я хотів би вірити, що ініційовані російською пропагандистською машиною, їхніми інформаційно-психологічними спецопераціями, ну, на кшталт протиставлення волонтерських ініціатив з невеликими бюджетами, які можуть там дозволити собі придбати там в місяць два пікапа, чи три тепловізора, чи два дрона якихось, і там великих, наприклад, фондів, які оперують, ну, допомогою в промислових масштабах на бригадному, на батальйонному рівні. Тобто я в кожному інтерв'ю намагаюся достукатись до людей, пояснити, що навпаки, це дуже круто, що є і такі, тому що по одному це все не працює. Тому що чим більший волонтерський фонд, чим більша волонтерська ініціатива, тим більше йде затрат людського ресурсу і часу на те, щоб там шукати, контрактувати, забезпечувати логістику. І от поки ми там привозимо там партію в 350 чи в 400 тих самих, припустимо, дронів і розкидаємо їх по лінії фронту, от в цей час між нашими партіями там волонтери, назвемо їх фізичні особи чи невеликі волонтерські ініціативи, туди один, туди два, туди один, туди два, сумарно вони набагато більше насправді забезпечують, ніж там фонди разом навіть взяті. Волонтерів забагато не буває. Волонтерів забагато не буває, і одне без другого не працює. Тобто потрібно навпаки один одного берегти і леліяти, а не зуби скалити. Ні, ну просто це ж на побутовому рівні я часом там чув. От через те, що ви робите великі збори, там інші волонтери не можуть там щось купити. Ну, що абсолютно не відповідає дійсності, тому що ну, я особисто контактую з величезною кількістю волонтерів, і жоден там збір від нашого фонду чи від якогось іншого не зупиняв ні на мить контрактування ними чогось. А ви якось узгоджуєте, хто що купує, скажімо, з «Повернись живим»? Ну, комунікація є по різних напрямках. Там час від часу там керівник військового напрямку наш зв'язується з кимось з хлопців з ПЖ. І вони приходять, наприклад, ну ми там знаємо, скільки у нас ближчим часом прийде там дронів чи комплексів БПЛА. Вони знають, скільки в них. І ми просто беремо заявки, які до нас прийшли, і такі: так, ви цим будете давати? Так, добре, тоді ми дамо іншим. Щоб, супер. Щоб не було такого, коли... Щоб не було дублювання, який, щось не прикрите, а чогось забагато. Щоб якийсь організм завезли всі, а в якийсь ніхто. А наскільки ви перекриваєте загалом волонтерський рух в Україні потреби військових? Це неможливо порахувати. Я десь читала цифру 30-40% від потреби. Я боюся, що цифра не відповідає дійсності, і з кожним місяцем вона буде рухатися все вниз і вниз. Залежить, знову ж таки, про яку номенклатуру ми говоримо. В березні-квітні минулого року устами заступниці міністра було озвучено паритетне забезпечення волонтерами і Міноборони наших військових, припустимо, бронежилетами. Тобто, водночас там десятки тисяч бронежилетів завозилися волонтерськими ініціативами і так само Міністерством оборони. Вже там, умовно кажучи, я думаю, що станом на липень, серпень, вересень доля державного забезпечення виросла, мабуть, десь до 99%, якщо не 99,9%. Натомість, якщо ми беремо цивільні дрони, які все-таки застосовуються на війні, ті самі мавіки, на які усі збирають, чи аутели перед цим, чи зараз там ще матраси різні, то доля волонтерів 100%. Тому що Міністерство оборони просто не купує ці речі. І люди питаються, чому ж вони їх не купують? А відповідь насправді лежить в дуже простій царині. Тому що це не військові, а цивільні дрони. Ну і так само там є там різні бюрократичні заморочки, чому там волонтери купують пікапи, а Міністерство оборони, ну я маю на увазі БУшні, а Міноборони ні. Ну, бо Міноборони не може купувати БУшне. Так. Так. Я дивилася стовпчики вашої статистики. Пік донатів був в червні минулого року, а потім спад. Ні. Ні? Ні. Навпаки.
осінь була дуже продуктивною. Ну, в червні у нас там відносно пікова точка була, тому що окрім там десь 1 200 000 гривень, які були зібрані, ну так, в режимі поточки, у нас ще було 602 мільйони гривень зібраних на Байрактари. Угу. І таким чином вийшла, ну, достатньо солідна сума. Але в жовтні і листопаді у нас теж були цифри понад 500 мільйонів гривень. Угу. Позаяк в жовтні ми зібрали тільки проєктом на помсту з Сергія Стерненко 352 мільйони гривень. І в листопаді на придбання спартанів 236 мільйонів гривень. Тобто там, ну, ми багато працювали і працюємо над тим, щоб тримати там певну планку донатів на якомусь рівні, щоб воно не спадало, хоча це дуже важко, відверто кажучи. Про спад не можна говорити зараз? Частково є, частково є. Люди не можуть донатити на одному рівні, так як це було там весна минулого року, навесні цього року. Та людина, яка мала можливість там задонатити 1000, зараз, можливо, має можливість задонатити 500. І що це означає для нашої майбутньої перемоги? Це означає, що ми ще більше зусиль зараз направляємо на співпрацю з різного роду бізнесами. У нас, ну, ми не жаліємося, в принципі, на партнерські стосунки з різними компаніями. У нас є там, умовно кажучи, бізнеси, які можуть задонатити там 100 тисяч гривень на місяць, є бізнеси, які можуть задонатити 1 000 000, чи 3 мільйони, чи 5 мільйонів. Цінуємо однаково і тих, і тих, і тих. А дітки, колядники ще щось приносять? Та от якраз перед вашим приходом прийшла сім'я, чоловік, дружина, син і донька. Вони 2 тижні тому принесли 100 тисяч гривень на фонд, і сьогодні прийшли, принесли ще 20. Угу. І, ну, таких насправді людей дуже багато, і це дуже класно. Ми з вами дотопали туди, де мені ногу ремонтували після поломки. На велотреку? Тут є реабілітаційний центр. Саня, якщо ти зараз бачиш це інтерв'ю, то я тобі передаю привіт прямо в твої вікна. На Байрактари скидалися. Виявилося, що скидалися на супутник, на помсту скидалися. Як ти думаєш, чи настане той день, коли українцям доведеться скидатися на свій Моссад? Думаю, що скидатися не доведеться, просто є певні групи людей, які про це дуже тісно спілкуються. Про що? Ну, про те, що... Про помсту? Про те, що має бути створена структура, яка в повоєнний період повинна займатися тим, щоб справедливе покарання обов'язково знайшло адресата, де б він не був. Це справа, ну, національної гідності, мені здається. А як ти вважаєш, який твій найуспішніший проєкт в співавторстві з українським народом? Та, власне, попри те, що з 2014 року я вважав, що ми досить багато спільно робимо для українських військових, і це були теж дуже хороші показники, це були мільйони, потім десятки мільйонів гривень з часом. Але те, що почало відбуватися після 24 лютого 2022 року, і те, як з нічого фактично, зі всією повагою, дякую, і те, як на рівному місці, у нас було 3 людей в фонді. Я, Аня, ВСДР-директор, і Майя, наша бухгалтер. І в дуже стислі строки ми змогли змасштабуватися і почати робити величезні проекти, на які там, можливо, хтось витрачав роки, щоб еволюціонувати до того вигляду, в якому, до якого ми доросли зараз. Тому що фонд насправді, я завжди кажу, що це у нас такий фонд сімейного типу, ми його називаємо. У нас там 500 чоловік у фонді і ще мільйони людей, які нас підтримують, які нам донатять. Тобто без них фонду би не існувало. І це такий спільний, успішний проєкт, який дає свої плоди. Всі оці байрактари, супутники, спартани і великі пташки, які летять далеко, роблять бавовну, воно ж все тому, що люди, а не тільки тому, що там наше завзяття, натхнення, там,
і креативність, зрештою, так само. Все через те, що люди довіряють. Люди тобі довіряють. Так довіра ж не береться на рівному місці чи на пустому місці. Ну, тому що якби не попередніх 8 років війни і там волонтерської роботи на Донбасі, то я не думаю, що ми би могли там похвалитися такими високими результатами і такою хорошою комунікацією з суспільством. Тому що, ну, коли ти 8 років постійно цим займаєшся, ти знаходиш можливість між сім'єю і кар'єрою викристалізовувати якусь там любов і довіру людей до тебе у якісь фінанси, які в свою чергу перетворюються на тепловізори, машини, антидронові рушниці, прилади нічного бачення, дрони і так далі. І ти сам особисто це везеш, ти показуєш людям, що ось воно вже у військових, вони ним користуються. То коли от почалось повномасштабне вторгнення, люди і бізнеси, вони в першу чергу пішли з донатами до тих, кого вони вже бачили в роботі. Тому це... До тих, кого вони знають. А ти так. Грошей не отримуєш від цієї роботи, не на зарплаті в своєму фонді. У мене... Чого ти живеш? А минулого місяця долари міняв вже. Насправді, я досить непогано заробляв за роки роботи своєї на новому каналі. І, ну, на новому я точно найбільше з ведучих, хто заробляв. В системі координат українського телебачення, ну, не знаю, там, може в трійці, може в п'ятірці був. І тому це була можливість і заробляти, і тратити, і відкладати, і інвестувати. Ага. Ну, тобто це якісь дивіденди тебе зараз тримають? В мене я якраз в жовтні 2021 року таку велику частинку сімейного бюджету ми інвестували в облігації внутрішньої державної позики. І, в принципі, мені звідти непогано капає. Ну, до кінця війни протягнеш на цьому? Дивлячись, як довго буде війна, і дивлячись, як будуть мінятися певні обставини, але були там ще в одну історію трошки грошей інвестовані. Ну, насправді, я, попри те, що зарплату, якусь там, типу, як офіційна зарплата на новому каналі, останній раз я отримував в грудні 21-го року, чи на січень 22-го, навіть щось там перейшло. Але, ну, я ж достатньо відверто, скромно, невибагливо живу. А це коли це сім'я так там забирає в основному якісь кошти, а на фонді, наприклад, нас годують. Тому що ми ж волонтерем, і є люди, які на волонтерських засадах нас підгодовують. Ми не тратимо гроші на їжу, на харчування працівників. А машина багато там так само не жере, хоча я вже задовбався розкатувати ті диски і паяти їх, зварювати їх. Гірше стало з якимись такими одноразовими суттєвими цифрами. Тобто зараз вам страховка ще в травні місяці наближається. Тому що не маємо скидатися тобі на зарплату? Ні, я точно не та людина, якій зараз чи в майбутньому треба буде на щось скидатися, тому що є на кого і на які потреби. Я собі якось ради все життя давав і буду давати далі. Читала твою критику тих, хто дупля не дає в космічній галузі, в ціноутворенні в Європі на Спартани, наприклад. В чому ти себе вважаєш експертом? В підборі кадрів насамперед. Так. Ну, тобто, достатньо невеликою кількістю людей, задіяних у процесі, фонд менеджерить дуже великі, грандіозні іноді проекти, і так само менеджерить таку сталу рутину, якої, ну, можливо, не так цінують, як всякі яскраві проекти, як з тими байрактарами і так далі. Але оці всі байрактари, супутники, спартани, помста, дрони і так далі, це чверть від загального бюджету, який був акумульований фондом після 24.02. А три чверті — це оці от рації, на які дуже погано люди скидаються, власне, коли кажуть, люди, задонатьте на рації. Рація не сексуальна якась, знаєш, і вони, ну так, типу, на ремонт бронетехніки дуже добре там люди донатять, на дрони, тому що, ну, зрозуміло, ось дрон, ось він робить скид, ось москаля вже розірвало якимось вогом. А є ж багато номенклатури, яка
навіть не зрозуміло для чого, а вона необхідна. Я так само не знав там про оклюзійні наліпки до повномасштабного вторгнення. Ось. І зрештою є багато людей, які діляться своїм досвідом з нами, допомагають, навіть не будучи в системі координат фонду, але маю до нього повагу і тому там ти експерт з кадрів. Мені подобається той став, який ми зібрали в стінах фонду. Чому ти ще експерт? Ну, потрошки в різних речах, але я завжди намагаюся делегувати повноваження людям, які знають краще і більше, ніж я. Якісь директор процеси. Фонду не ти, або директорка. Я засновник фонду. Тобто, ну, ми з Анею Гвоздяр пліч-опліч з моменту ще до заснування навіть, тому що коли прийшов ковід і виявилося, що наші лікарні, ну, м'яко кажучи, погано забезпечені захистом для лікарів насамперед, то я зрозумів, що треба трошки відкласти. Ну, я не відкладав в бік, я просто навалив на себе ще одне додаткове навантаження. Це допомогти лікарям з тими захисними костюмами, з тим всім. Але я медичкою просто ніколи не займався. А Аня, навпаки, на цьому вже собаку з'їла за роки війни. Вона була в чатіку з великою купою волонтерів, які займалися медициною, допомагали шпиталям, допомагали пораненим. Відповідно, вони знали лікарів по всій Україні. І ми почали за нею спільно працювати, там купувати якісь тисячі цих захисних костюмів, і респіратори, і маски, і все, що завгодно. І потім, коли на Патреоні ще, ну, ми вже там місяця через три так збавили оберти, але люди на Патреон далі насипали гроші. І ми почали їх використовувати для того, щоб ще якісь корисні речі робити. Там ми підтримали групу активної реабілітації Уляни і Віталіка Пчолкіних, які займаються людьми на колісних візках. Там зробили ремонт першого поверху в приміщенні УТОСу, так далі. А потім такий, типу, камон, давай ми, ну, вже припинимо якусь махновщину і анархію, переходимо в юридичну площину і заснували фонд. І ось станом на нині, скажімо так, є щось, що я зробив в своєму житті, окрім дітей, чим я буду пишатися на старості. Про юридичну площину. Знаєш, можуть настати часи, коли тебе в чомусь звинувачуватимуть, шукатимуть якісь махінації. Так це ж робиться кожного божого дня. То що? Серйозно? Ну, а хто цим займається? Ну, люди... крім експертів з Фейсбуку. Це, як, знаєш, є анекдот такий, ви мене, лікарі, ви мене везете типу, в лікарню швидкої допомоги. Ні, ви що, вам потрібна експертна допомога, ми вас веземо в коментарі Фейсбуку. Смішне, до речі. А якось, може, колись, як війна ся скінчить, сядемо з камерою і горнятком кави, я, може, трошки більше зможу, а може і ні. Як чорнять твою репутацію зараз і хто цим займається? Ти знаєш тих, хто за цим стоїть? Я бачу ті конвульсії. З одного боку, мені дуже сумно, тому що не можна подібною херньою займатися під час війни. А з іншого боку, я розумію, що людське безсилля має різні вирази. Але, ну, я відверто вважаю, що є, на жаль, деякі люди, які не розуміють значення фрази «Україна понад усе». І коли в той самий момент, коли тисячі людей своїм життям доводять, що найвища цінність, яка є в нашого народу, це наша держава, хтось ставить вище інтересів держави власні амбіції. І це, ну, насправді дуже соромно. Тому що це точно не допомагає ні державі, ні її обороноздатності. Це мене виводить на питання, які в тебе стосунки з владою? Частково відсутні, частково конструктивні. Ну, тобто, якщо ми говоримо, чи державні інститути йдуть на зустріч волонтерському середовищу, радше так, ніж ні. Тому що якби не було там наших комунікацій, нас і колег з інших фондів, влада все-таки, ну, вона бачить там, умовно, великих гравців, їм простіше спілкуватися з певною групою осіб, яка репрезентує собою середовище, тому що волонтерів дуже багато, але ж ми говоримо про системну роботу. І тому проводились ці консультації на рівні з головою Верховної Ради Гетьманцев, який профільний комітет очолює, де нам
потрібно було встановити якісь правила гри з митницею. Ми передавали наші напрацювання Катерині Вікторівні Рожковій, заступниці голови Нацбанку, тому що Нацбанк іноді видавав такі постанови, які ми розуміємо, для чого вони це робили під час війни, але це дуже сильно було по саме волонтерських фондах. І ми просили відрегулювати, пофіксити якісь ці моменти, і нам йшли на зустріч. А в чому відсутні стосунки? Коли ми говоримо про владу в якихось персоналіях. Ну так, тобто... Про Банкову. Про кого? Про Банкову. Ні? На Банковій... Бо я шукала ж все, що ти останнім часом зробив, всі інтерв'ю, які ти дав, подивилася. Тебе немає в марафоні єдині новини. Ну це ж легко пояснюється. Поясни мені. Легко. В марафоні єдині новини там я як засновник фонду та ініціатор якихось великих проєктів з'являюся у випадку, якщо є якісь великі проєкти. І я не можу поскаржитися на відсутність ефірів під час байрактарів, чи висвітлення прибрання супутника, чи збір на помсту. Проте... Гостем тебе не запрошують. Ну, мабуть, це не настільки цікаво. Там, це рутина, дуже цікаво, тому що після Зеленського ти другий в рейтингу, якщо в опитуванні громадські і політичні діячі, і третій, якщо є військові. Тобто це... ти або третій після Зеленського і Залужного, або другий після Зеленського. Це байда... довіри 85%, твій 65%. Ця байда дуже сильно заважає працювати, якщо чесно. І це я вже навіть прошу іноді там журналістів і людей, які роблять соціологію, не включайте мене в ті списки, коли ви міряєте якусь там рівень чи довіри, чи популярності, чи рейтинг якийсь політичний, просто тому що люди, які здивляться і думають, що це, мій поточний стан справ, що я нібито в якихось процесах, а це не відповідає дійсності. Люди не люблять донатити тим, хто, як вони думають, може там займається зараз якоюсь політикою. Потім це конвертує в політичну кар'єру. Та яка конвертація в політичну кар'єру? Слухайте, з 14-го року що я займався? Конвертацією себе в якусь кар'єру? Я просто робив ту роботу. Ти був помічений в тих колах, ти був в Голосі, вийшов, ти намагався свою партію створити, але сталася велика війна. Ми тут всі займалися чимось, кожен до великого вторгнення. Зайди у мене на першому поверсі, запитається в людей, чим вони займалися до 24.02. Вам хтось скаже, що я була архітектором, хтось скаже, що я був айтішником, хтось скаже, що я був ще ким-небудь. Ну, ти вже присутній в політичних рейтингах. Вже соціологи поставили це питання. Що це для тебе означає? Ну, що хтось міряє, тому що соціологи ж не роблять просто так це все. От. Спочатку вони там міряють на чиєсь замовлення, потім нам все вилазить боком. Ну як воно може боком вам вилазити? Ти популярна, і під цю популярність приходять все більші гроші. Наприклад, тебе немає в національному марафоні. Тобто закальцували. Це не можна сказати, що щось тобі виходить боком. Це просто, знаєш, як симптом певної поведінки, що тебе вважають конкурентом. Дивіться, конкурентом можна вважатися, якщо якихось там дві сторони процесу чи 10 сторін процесу займаються чимось дійсно конкурентним. З ким я зараз конкурую? Ну, в мене немає ніяких стосунків ні з одним політичним середовищем в державі. Я займаюся своїм фондом. І в контексті волонтерської діяльності я так само не приймаю слово конкуренція, тому що ми всі працюємо на одне. Ми всі Як я кажу, на світлому боці немає конкуренції. Це воно. Так. Тому от я би людям, які там займаються якоюсь політикою під час війни, радив би перестати цим займатися, тому що відверто трохи часом соромно буває, тому що приїжджають іноземці, там багато інтерв'ю з іноземними журналістами, вони там всі дуже про політику говорять, тому що відбуваються в державі якісь процеси, а я не маю про що говорити, бо я не в контексті. Я тобі політичну рекламу вже таку класно придумала. Притула, знаєш, як от в метро є там до дверей не притулятися. Уяви свою фотографію і підпис «До інших не притулятися». А ти в політику не хочеш йти. Чи поки що ти про це не думаєш? Хочеш, але поки що не думаєш. Я просто, в мене досить бурхлива фантазія, я просто візуалізував собі зараз те, що було сказано. І чесно, Юль, це крінжатина. Така просто топова крінжатина. Більше так не роби. Добре, не буду, ти забудь. Не думай про лимон. Так.
Так, і про політику ти зовсім-зовсім не думаєш. Ти ж збирався створювати партію перед вторгненням повномасштабним. Ну, я ще й дитину збирався зачати з дружиною в вересні. Ніщо не пізно. Вересні-жовтні 22-го року. Ні, звичайно, що нічого не пізно. Тому, власне, на тому і зійдемо, що нічого не пізно. Але срана русня разом з своїм грьобаним Путіним просто дуже сильно перебили всі плани. І, відверто, мені дуже важко створювати якийсь горизонт планування далі, ніж там, не знаю, 2-3 тижні, місяць максимум. Ми зараз там балакаємо щодо... Ну, колеги кажуть, там буде безпекова конференція в червні місяці, варто було би полетіти. А я дупля не ріжу, що як буде життя зараз складатися до червня місяця, тому що ти можеш просто сидіти вдома, і тобі, як в Запоріжжі чи в Дніпрі, прилетить якась ракета. Або... Знаєш, що мене ще здивувало? От ти маєш одноіменний фонд, тобто ти Притула в назві фонду, інші фонди не мають прізвищ в назві, і ти от спокійно зі мною гуляєш Києвом і не боїшся за своє життя. Взагалі немає цього страху? Так я ж в Києві, тут всі свої і, ну, типу, чого... Диверсанти можуть якісь лазити навколо. Мені здається, що вони вже відлазили своє десь рік тому. Тоді було, ну, стрьомно, тоді, ну, я жив на фонді. Зараз якось трохи спокійніше. Стрьомніше, коли, ну, їздимо там на Донбас, на Харківщину, на Запоріжжя. Ти щойно вернувся з Донбасу, Запоріжжя. Так, якось Бог милує відверто, бо причому неважливо абсолютно, чи ми їдемо з місією допомоги військовим, чи ми їдемо з напрямком, ну, по роботі гуманітарного штабу. Тобто, так само, як там ми ночуємо в Краматорську, і там може прилетіти чи в цей будинок, чи в цей будинок, чи там, де ми ночуємо, чи ми просто проїжджаємо по Костянтинівці, чи ми там в Слав'янську, чи ми заїхали в Куп'янськ і парканулися. Ну, ми запаркувалися, підбігає військовий, каже, ви кращого місця не могли знайти? А ми ж в машині їдемо, ми ж балакаємо, нам нічого толком не чути, що музика якась могла грати. А там півгодини до того там прильот був, коротше, і вони кажуть, що це погане місце, щоб паркуватися. Чи там заїхали в Береслав, привезли цього генератора такого 170 кВт великого, а просто там скільки того Дніпра, лівий берег, це таки трошки неприємно, плюс по Береславу луплять постійно, а нас якось Боженька ще милує, і ми йому за то вдячні, бо я не люблю того, коли таке. Останнє питання. Хто твій найбільший герой в цій війні? Український народ — це, ну, сукупний образ. Це навіть, ну, тобто, без якоїсь концентрації уваги на окремих індивідах. Хоча, ну, відверто, держава здобула і, на жаль, втратила дуже багато героїв за час, за останніх 9 років. І я собі колись там давав обіцянку, що не здружуватися зайвий раз з, ну, умовно підопічними, бо... Не прив'язуватися. Так, тому що, ну, з 14-го року займаючись, і в мене трохи друзів загинуло ще з тих пір, і це все якось завжди через серце, і ти такий, типу, ну, треба якусь дистанцію тримати. Але коли ти сходишся з неймовірно харизматичними людьми, такими Коля Ніконов, з 73-го морцентру, який загинув в березні минулого року в Маріуполі. З Ромкою Ратушним ми до того добре зналися, ще до того, як він пішов служити. Там, чи Да Вінчі, царство йому небесне, був максимально такий класний, такий, ну, неможливо було не захоплюватися людиною. Молодий хлопець, але такий максимально свідомий, запалював дуже сильно своєю впертістю, такою розумною, хорошою і такою неймовірною любов'ю до України. І от це такі зараз пласти. З одного боку є ті, хто нас захищає безпосередньо зброєю в руках. Є якісь ті неймовірні феєричні діти, які там потоками приходять до нас на фонд, приносять допомогу. І є там старше покоління, яке так само там супортить. Я розумію, наскільки ті мізерні пенсії, але люди все одно примудряються виділяти щось на
на армію, ті українці, які виїхали за кордон, тікаючи від війни, і зараз перевертають уявлення європейців про українців. Це ще окрема історія. Тобто, я дуже боюся, що більшість цих людей ми втратили як громадян України, і вони ніколи не повернуться назад до держави, і треба бути реалістом, і не будувати собі якихось примарних сподівань, що хоча б 50% повернеться. Я дуже песимістично дивлюся на ці процеси. Більше того, розумію, що по завершенню війни ще буде відтік чоловічого населення на возз'єднання з родинами у Європі. З іншого, він почався задовго до закінчення війни, як ми знаємо. З іншого боку, потрібно зараз сідати людям і трошечки напружувати звивини у мізках, тому що ці люди не повинні випасти з комунікації з батьківщиною і стати нашим місточком з Європою, що дасть нам можливість нативніше війти до того самого, припустимо, Євросоюзу. Тому що наші люди викликають захоплення за кордоном. Дуже багато викликів попереду, але я дивлюсь на наших людей, і я точно знаю, що ми маємо з ними справитися. Але для цього потрібно дуже багато чого поміняти. І тому я дуже радий, що, наприклад, зараз відбулось призначення Оксана Лісового. Що ми досить часто з ним спілкувалися раніше. Я сам випускник Малої академії наук, і я бачив його системний підхід до роботи. Я бачив людей з його команди, які горять освітою, які хочуть якихось змін. Анонсів реформ було дуже багато, але дуже важко робити реформи, коли ти міністр Шкарлет, наприклад. Тобто, ну ми ж розуміємо, що не знаю, там ну не може бути формула гонки формула F1, і тут виїжджає, не знаю, Жигуль. Ну, там має бути відповідний болід. От я сподіваюся, що держава зараз здобула такого боліда. Я зичу Оксану там максимальної наснаги і сил за абсолютно невдячну роботу, яку він зараз буде робити. Тому що у нас будь-хто, хто робить щось успішне в царині влади, там чи змін якихось чи реформ, система пережовує, викидає на узбіччя, і це дуже прикро. Дуже прикро. Як ти думаєш, чому? Загострена конкуренція, заздрість до успіху іншої людини. Я думаю, тому що в суспільстві надто довго жили наративи, які спускалися нехорошими людьми. І це було дуже смішно. Казали завжди, що порядним людям в політиці не місце. От, не ходіть туди, там багно. І всі такі вдягали білі пальта і казали, я туди не піду, там багно. Це ж мене перестануть любити, а ти, ну, окей. І тоді виходить, що всі хороші не ходили, і цим користалися, ну, якісь нехороші, не такі професійні, не такі фахові, не такі вмілі, не такі патріотичні, але які знали дуже добре табличку ділення і табличку множення. От. Ти не в білому пальто? Я показував свою позицію в 19-му і 20-му році, коли я був готовий брати на себе відповідальність. І я би дуже хотів, щоб це також було якимось прикладом. Віриш в свої сили, маєш якісь знання, бери і йди. Просто зараз під час війни це все втратило свою актуальність, але я радий, що такі люди, як Оксан, є ще хороших людей. Ти радий, що є він радий, що є ти, що є запорукою нашої майбутньої перемоги. Запорукою нашої майбутньої перемоги є єдність українського народу. Русня намагається її зруйнувати в різні способи. А ми, зокрема, наш фонд, ми робимо все для того, щоб залишатися клеєм для українського суспільства і давати можливість давати якісь такі речі і проекти, які будуть об'єднувати людей, а не роз'єднувати їх. Тобто я ніколи ніде ні в яких публічних срачах не ставав ні на чий бік, не тому, що це біле пальто, а тому, що я хочу склеювати суспільство, а не розвалювати його. І якщо ми будемо триматися купи так, як це було впродовж там останнього року, тоді все вдасться. Але розхитують дуже страшно, і тому іноді хочеться просто людям нагадувати, що просто згадайте оцей там лютий, березень, місяць 2022-го, що було з нашим суспільством, скільки було в ньому любові і турботи один про одного. Нам же ж дійсно в якийсь момент було глибоко пофіг, за кого голосувала людина, якій потрібно було вже і зараз дістати бронежилет. Ми тоді не переймалися цим, ми не переймалися, якою мовою плаче дитина. Тому що плач в російськомовної дитини має менше розчулити, ніж україномовної. Дитина тікає від війни, і ми давали прихисток своїх осель таким людям. І багато інших моментів було, коли
ти хочеш, щоб цей стан нікуди не вивітрювався. І там все залежне від себе, і команда нашого фонду будемо робити, щоб цей вайб, як зараз модно говорити, залишався. Ти зараз зайдеш в ці двері, двері свого фонду. Там в коробочках купа всього напаковано, того, що поїде на фронт, гуманітарних, напевно, якихось так само вантажів. Чим з військового ти вмієш користуватися особисто? Трошки зараз спійманий зненацька. Ну, дроном керувати я не вмію, попри те, що силами нашого фонду підготовлено сотні, може вже і тисячі операторів дронів. Я завжди боявся поламати якусь дороговартісну оптику. Ну, тобто, коли ти купуєш приціл вартістю там, тепловізійний 17 тисяч доларів, ну, останнє, що ти хочеш, це щось там не так натиснути, щоб воно не вломилося. Ну, я маю певний досвід користування вогнепальною зброєю, але ну, мені не доводилося його застосовувати. Це так, якщо. Ну, в мене просто два брата офіцера, хресний син офіцер, старший рідний брат також трошки повоював в складі сафарі тут на Київщині. А тактична медицина? Щось вмієш того? Першу допомогу вмієш надавати? У мене є цілий департамент тактичної медицини з когортою інструкторів дуже топових. От, тому якщо що, то я запитала кажу, особисто. Тримайте собі дихання для мене. Вмієш робити притула? Ну, я ні на що не натякаю. Так, курси не пройшов, але кручуся біля людей і так трошки по чуть-чуть. Але я, ну, трошки не моє, мабуть. Ну, там так мер. Кожен має займатися своєю сродною працею. Ти волонтер. Мені здається, що і клей. Що я щось роблю хороше і корисне для суспільства, і поки що я буду, мабуть, цього напрямку дотримуватися. Але якщо я відчую, що мені десь треба прокачати скіли, то питань немає. Ти знаєш, до кого там звернутися? Ну, як же. Ну, ми вже такі рекси за рік війни по різних напрямках, що прокачають будь-кого. Дякую тобі за спілкування. Слава Україні! Героям слава!